Детальніше про ситуацію на Луганському напрямку маємо змогу почути з перших вуст. До нашого ефіру доєднується Олександр Мамай, боєць спецпідрозділу гвардії наступу. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Ділянка фронту, де я перебуваю, це Луганський напрям, безпосередньо Серебрянське лісництво. Серебрянський ліс має свою специфіку, про нього вже ходять легенди, міфи і жарти, тому що дійсно це одна з найнепростіших таких ділянок фронту, через те, що там, по-перше, для тактики, для ведення бою непроста місцевість, по-друге, як тільки там з'являються дощі, негода, мокрий сніг і плюсова температура, всі дороги там зникають, ґрунтові, і залишаються лише напрямки. І лише гусенична техніка і спеціальна колісна може проїхати. Зараз трішки заморозки, зараз простіше, вже колісна техніка може їздити. Але разом з тим, що стосується тактики, то коли є перед бійцем чи перед підрозділом дерева, то з одного боку це нібито як укриття, з іншого боку це перешкода, яка впливає як на роботу мінометів, так на роботу груп піхотинців. Тому і специфіка Серебрянського лісництва, вона така особлива. Ви кажете, що погода дуже впливає на активність бойових дій. Коли от заморозки або дощі, як ворог міняє свою тактику? Ну, в першу чергу, негода впливає на пересування піхоти в плані ротації або підтягування резервів, а також на роботу дронів. Тобто, якщо, наприклад, дуже сильні дощі, то підтягнути резерв на передовій позиції дуже складно. Знову ж таки, гусенична техніка може проїхати, але колісні дуже важко. Якщо ми говоримо про сильний дощ, сильний туман, тому що там є болота на півдні Серебрянського лісництва, туман теж буває. Або ми коли говоримо про сильний такий мокрий лопатий сніг, то дуже сильно це впливає на радіосигнал, і через це важко налагодити якісний канал зв'язку з дронами. Це по-перше. По-друге, сам дрон, він не може нормально літати, тому що якщо це, наприклад, мокрий сніг чи дощ з мінусовою температурою, то може просто насідати на дрон ось ця така крижана шкірочка, так? Якщо це мінусова температура і дощ. Якщо лопатий сніг, то відповідно теж дрону дуже важко літати, є велика загроза втратити борт. Це стосується в першу чергу цивільних дронів, яких на війні найбільше, але і це стосується обох сторін, як нашої сторони, так і сторони ворожої. Тому може бути така погода, точніше негода, коли взагалі дрони не злітають з жодного боку. І це є об'єктивний факт, немає ніякого секрету. Знову ж таки, є спеціалізовані дрони, які літають на вищих ешелонах, на вищих висотах. Це по типу крило дрон, або такі дрони вже серйозніші, як в нас Байрактар, наприклад, або, наприклад, російські там Орлан-10, Орлан-30. Для них вже не є ця негода такою чутливою, вони більш-менш такі всепогодні. От як ви зазначили, що Серебрянський ліс, він вже так поріс у цими легендами, і ворог вже довгий час намагається вибити наших захисників з цих позицій і захопити їх, але не вдається. Які сили ворог кидає на штурми наших позицій? Насправді, якщо говорити об'єктивно про Серебрянське лісництво, то тут певною мірою є паритет по силах і засобах. То, в принципі, мінометний вогонь, артилерійський вогонь, піхота, тут більш-менш є паритет. Але якщо росіяни традиційно роблять ставку на кількість, то українська сторона робить ставку на якість. І це підготовка більш якісна підрозділів, це використання більшою мірою все-таки технічних спеціальних засобів, це все-таки більш якісне планування, більш якісний все-таки навіть і зв'язок. Тому що росіяни в цьому плані досі програють. Попри те, що в них оборонно-промисловий комплекс працює більш потужно, але щось організувати якісно і провести це якісно їм вдається далеко не завжди. І також хотів би сказати, що зараз росіяни, вони все-таки менше роблять цих м'ясних штурмів. Те, що було раніше, в минулому році, вони зараз полюбляють провести артпідготовку, мінометний вогонь, значить, подавити живу силу української сторони мінометним вогнем, потім провести якісь уже
такі собі акції піхотою, так, якісь операції невеликі. Але це ми говоримо про якісь тактичний, про якийсь тактичний рівень, оперативно-тактичного рівня, тобто, щоб щось серйозно змінилось на цій ділянці фронту, не було тут вже давно. І ну, очевидно, що і найближчим часом не буде, тому що, я повторюся, є певний паритет. Намагаються росіяни, російські військові, десь промацати нашу слабинку, десь, можливо, навіть за останній час вдалося якусь позицію зайняти в сірій зоні, але, з іншого боку, це робить і українська сторона. Ми розуміємо, що це не може тривати безкінечно, і рано чи пізно десь якась сторона помилиться, і будуть зміни вже й на оперативно-тактичному напрямку. Але для цього потрібні вже потужні сили, зокрема і бронегрупи. Зрозуміло, що це буде помічати і протилежна сторона, тому все зводиться до того, що зараз в зимовий час паритет і якихось серйозних змін найближчі тижні не передбачається. А от чи використовує ворог на вашій ділянці фронту авіацію? Якщо так, то яку? Авіацію ворог використовує. Традиційно щодня точно є один виліт пари російських Су-25 або гелікоптерів. Вони використовують свою авіацію для того, щоб запускати НУРСи, це накеровані авіаційні снаряди, які є ну, досить таки проблемними для тих піхотинців, які перебувають не в укриттях. Якщо ж піхота перебуває в укритті, то ці реактивні снаряди, запущені з авіації, вони не є чимось аж таким страшним. Тобто там набагато менша фугасна і уламкова дія, якщо порівнювати з артилерією. Пане Олександре, як нас чути? Я нагадаю, що ми зараз спілкуємося з Олександром Мамаєм, бійцем спецпідрозділу гвардії наступу. Продовжимо нашу розмову. Пане Олександре, отже, авіація б'є по наших позиціях, але, як ви сказали, це не зовсім несе таку велику загрозу. Продовжуйте, будь ласка. Але якщо ми говоримо про авіацію, то ми повинні ще пам'ятати про КАБ. Це керовані авіаційні бомби, які росіяни досить активно зараз використовують. І проблема цих КАБів, які запускаються, знову ж таки, з російської авіації і використовуються активно на Серебрянському напрямку, напрямку Серебрянського лісництва, в тому, що в них велика потужність. І якщо цей КАБ, він попадає навіть не в сам бліндаж, а неподалік нього, то руйнування будуть серйозні, тому що там 500 кілограмів ось цього вибухової частини цієї приблизно. І точність цих кабів, вона не аж надто величезна, але і не така погана, як, наприклад, в простих фабах, простих некерованих бомбах. Тобто це йдеться про кілька десятків метрів. І це серйозно, і українська сторона, на жаль, поки що не має чим відповісти на це і не має чим протидіяти цьому. Єдина змога протидіяти кабам – це знищувати російську авіацію на авіабазах російських, на місцях дислокації, куди може прилетіти, наприклад, Атакмс, знищити авіацію, вона просто не вилетить. Якщо ж російська авіація вже вилетіла з цими кабами, то, в принципі, знищити складно, тому що до літака не долітає наша зенітна керована ракета з наших систем протиповітряної оборони, бо вони запускають ці каби за 40 кілометрів приблизно від лінії фронту, а ми не добуваємо до того місця. І коли вже КАБ, це керована авіабомба, в повітрі скинута, і вона як планер так планує до цілі, то теж ми цей КАБ не можемо нічим збити. Тому ця зброя є загрозливою, і Україна повинна відповідати також на цю зброю тим, щоб також мати схожі системи, схожі керовані авіабомби, які можуть на 40 і більше кілометрів як планер летіти на ворожі цілі. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на поганий зв'язок, доєднатися до нашого ефіру і поспілкуватися з нами. Дякую вам дуже, гарного вам дня, бережіть себе. Нагадаю, це був Олександр Мамай, боєць спецпідрозділу гвардії наступу.